7 жовтня. Повністю вже доспіли дві форми китайського крупноплідного глоду з червоним забарвленням ягодами. Лід дуже в цьому році, то він завжди шикарно родиться, безпроблемна культура навіть. В ямах таких, де нічого більше не росте, морозобійних, глоди завжди гарно себе показують. Значить, це один із самих крупніших на сьогоднішній день червоних глодів. І, що цікаво, вони зберігаються, гарно зберігаються. От зараз їх потрібно обірвати. Вони лежать до весни, так же, як зимові яблука. Споживати порціонно, скільки кому, ну, від 5 до 10 штук у день. У кого проблеми з тиском замість таблеток. На цьому досить гарно регулює тиск. Ну, вже дерево, як бачите, десь уже 6 метрів висотою, це номер 1. Ну і до 3 це номер 2 форма, набагато нижча. Яблучко там глодові більші за розміром, але номер 1 завжди більша урожайність. Один із останніх дозріває, ну зате краще зберігається. Обривати потрібно з дерева, тому що після заморозки він починає обсипатися. Ну і тим, хто зберігає його, хоче до весни, то бажано зірвати його до заморозків.